Так, значить, твердження, про яке питає Даша. Там теорема ціла насправді. Значить, якщо в нас є функції натурального аргументу додатні, тобто f і g ось такі, і f і g не приймають від'ємних значень. От, і є певний символ лямбда, значить, це або о велике, або омега велика, або тета велике. От, і відомо, що f є лямбдою від g. Так. І розглядаються суми, значить, по усіх аргументах. Показується мене, да? K від 1 до якоїсь функції h від n і g відповідно сума k від 1 до h від n g від k, де h знов таки якась функція, але яка повертає натуральне число, щоб у нас суми були коректними. От, то теорема стверджує, що в цьому випадку f від n також буде лямбдою від g від n. От. Так, ну що, ну давайте щось доводити. Значить, перед цією теоремою в нас було певне твердження. Яке в нас було твердження? Якщо вже так вийшло, що f є лямбдою від g, то існує така константа c, що для довільного натурального n взагалі f від n, ну а далі в залежності від символу, ну нехай, якщо там лямбда це о велике, так. Значить, f від n обмежується зверху цією константою на g від n. Так, тобто, якщо омега велике, то знак в інший бік, якщо тета велике, то таких констант дві і обмеження з двох боків. От. Ну, я поки що для о великого буду казати, щоб простіше було для розуміння. От, значить, в чому була суть того твердження? Що значення о великого, воно каже, що ось ця нерівність виконується, починаючи з якогось натурального значення n. От. Тобто там з певного n0, яке також існує і прив'язане до функції. От. А твердження доводило, що якщо воно виконується, починаючи з певного n0, то буде, значить, аналогічне твердження для, можливо, іншої константи виконуватись взагалі для всіх натуральних значень. Так, по тому твердженню питання в тебе були? Чи воно є зрозумілим? Ні, там все понятно. Там все чудово. Значить, дивись. Значить, константа існує не прив'язана до конкретного значення n. Тобто вона універсальна для даних пари функцій f і g. Ну, добре. Тепер в тебе є f велике від n, так? Яка є сума k від 1 до, насправді тут все, що завгодно може бути, так? От, fk. Але згідно твердження, якщо f є о великим від g, то існує така універсальна константа, що кожне fk, бачиш, вони додатні, можна на модулі забити, значить, кожна fk можна оцінити згори. Як це помножити на ЖК? Тому що для любого взагалі вхідного аргументу, наприклад, для К. От. А тепер ця константа виноситься, і одержимо, що то буде G від N. Ну, власне, звідси випливає, що F буде O великим від G.
так само буде для омеги, так само буде для тета. От, воно дійсно просто. Подивися уважно, скажи, що треба ще пояснювати. Все понятно, спасибо. Ось. Так, ну але треба прокоментувати, що ці твердження, вони працюють лише для функції натурального аргументу. Тобто, якщо ми минулого семестру в комбані розглядали, взагалі кажучи, довільні функції, так? І асимптотику розглядали в околі довільних точок, взагалі кажучи, то тут нас цікавлять конкретно функції натурального аргументу і асимптотика на нескінченності. І це дозволяє вносити певні нюанси. Так? Тобто, скажімо, ось це фіолетове твердження для функції натурального аргументу працює, а для функції дійсного аргументу не працює. От. Воно не працює і за доведенням, там доведення розпадається, взагалі кажучи. І воно, ну, здається, навіть контрприклад можна побудувати, коли у вас там функції там, на початку ведуть себе брухливо, а потім вже вирівнюються в якусь асимптотику. От. Ну, тобто ми користуємось тим, що в нас функції лише натурального аргументу, і це дозволяє нам вносити певні уточнення, там, властивості, яких, от, які є тільки тут. Якось так. Да. Добре тоді. Ще питання? В чаті. Еля п'є чай. Я теж хочу пити чай. Так. Дивіться, якщо у вас питань нема, давайте я вам зараз трохи ще розповім. Ой, Боже. Так. Уйти. Ще з ним. Викрусься. Так. Вибачте. Ніколи не ставте оновлення вінди під час ваших пар. Ось. Так. Значить, дивіться, що я вам тоді зараз розповім. Значить, трохи про, як це, ідеологію курсу, так би мовити. Ну, тобто, чому він побудований саме так, як він побудований? Значить, у нас в аналізі алгоритмів є дві задачі, які виникають, а вже потім у них йде, як це, певні уточнення, так? Значить, спочатку ми повинні довести, що алгоритм, який розв'язує певну задачу, є коректним. А потім ми повинні проаналізувати його ефективність, тобто скільки ресурсів він витрачає на свою роботу. От. І на коректність в нас буде виділено, здається, третину третьої лекції. От, якось так. Тобто, насправді, методів доведення коректності їх дуже мало, і зазвичай, ну, скажімо так, рідко бувають такі задачі, що от алгоритм, який пропонується для її розв'язування, він там не є очевидно коректним, так? От. Хоча тут також є нюанси, тому що коректність, взагалі кажучи, що в себе включає? Що поставлена мета досягається, так? І по-друге, що алгоритм, взагалі кажучи, завершує свою роботу за скінчену кількість кроків, так? Значить, на цьому треба акцентувати, тому що, ну, взагалі кажучи, наприклад, завершуваність з теоретичної точки зору не є обов'язковою. Значить, знов таки, теорія складність у вас якась вже є. Значить, якщо ми розглядаємо алгоритми на недетермінованій машині Тюринга,
то вона може себе вести як? Вона може вам повернути або слово «так», або працювати до нескінченності. І це буде коректна робота цієї машини. Ось. Для практичних міркувань, звісно, нас таке не цікавить. Нам потрібно, щоб алгоритми, взагалі кажучи, завершували завжди і повертали нам якусь відповідь. От. А відповідь ну, повинна певним чином збігатись з тим, для чого ми, взагалі кажучи, цей алгоритм побудували. От. Ну, відповідно, якщо там алгоритм множення чисел, то ви знаєте, що в результаті ви повинні одержати число, так, от, там, а на табуретку, скажімо, чи відповідь так. От. Скільки буде 2 помножити на 3? Так. Ось. Це поганий алгоритм. Але знов таки, от всі ці питання я відкладаю для теорії складності. На практиці часто ну, інтуїтивно зрозуміло, що вимагається. От. І залишається лише питання завершуваності. Питання досяжності мети буде іноді виникати в курсі, ну, зокрема, скажімо, в наближених алгоритмах. Коли ви не можете знайти точний розв'язок задачі, ви шукаєте його наближено, от там треба доводити, що ну, ваше наближення не плюс-мінус нескінченність. Так? Тобто, що ви там в доволі вузьких рамках працюєте. Ну і там ці рамки, відповідно, можуть якось виглядати. Можуть бути фіксованими, можуть бути, там, скажімо, в межах якогось омаленького відзначення. От. Тобто зростати, але не дуже сильно. От. А методи, ну, знов-таки, це в наступній лекції сказано, фактично воно все зводиться до так званих інваріантів і напівінваріантів. Тобто алгоритм працює, і на кожному кроці щось відбувається. Ви обчислюєте певну величину, пам-пам-пам-пам-пам. Тобто алгоритм виконує певні кроки, так, він проходить через певні стани, і так далі, так? От. І є певна там величина x. Так, і от тут там це буде значення x1, тут буде значення x2, тут буде значення x3, і знову так далі, так далі, так далі. І от якщо так виявляється, що x1 буде строго більше за x2, x2 строго більше за x3, а величина сама по собі невід'ємна, то рано чи пізно цей алгоритм завершиться, тому що ця величина впаде у нижній поріг. От. От такі величини звуться напівінваріантами. Тобто величини, які можуть лише монотонно змінюватись, чи зменшуватись, чи збільшуватись. От. Класичні приклади — це от, завтаки, для арифметичних алгоритмів, чому вони завершуються. Ну, тому що у вас послідовно проходяться усі цифри числа, а цифр у числі обмежена кількість. Все. От. Тому одразу зрозуміло, що такі алгоритми завершать свою роботу. От. Там в задачах сортування масиву таким напівінваріантом зазвичай є довжина частини масиву, яка не є відсортованою наразі. І ви на кожному кроці роботи алгоритму сортування її зменшуєте. Відповідно, у вас масиви скінчені, тому і алгоритми завершать свою роботу. Більш того, вони навіть завершать її правильно. От. Ну, от якось так. Знову подивіться, там коректність, взагалі кажучи, там дуже мало про неї розказано. Ну, але знов таки, це через те, що ну, не так часто виникає потреба, так би мовити, доводити самому собі, що цей алгоритм дійсно розв'язує поставлену задачу. От. З тим, що він якби працює розумний час, там потреба така є. От. З ефективністю тут трохи, ну, власне, більша частина нашого курсу буде присвячена ефективності. Так. Значить, дивіться, що там відбувається. Значить, є певні теоретичні
методи, які дозволяють встановити границі. Так. Ну, знов таки, ми розглядаємо складність в найгіршому випадку, складність у середньому. Зазвичай це так. Так? От. Значить, і теорія каже нам, що можна певним чином, певними міркуваннями встановити нижні та верхні границі для складності. Тобто, для певного класу алгоритмів, або для усіх алгоритмів взагалі, ми можемо, наприклад, теоретично довести, що будь-який алгоритм буде витрачати не менше, ніж ось таку кількість операцій. От. І ці міркування, вони зазвичай не залежать від структури самого алгоритму. Тобто, скажімо, от задача сортування масиву, так? От. Там, мабуть, поганий приклад. Ну, десь там в наступних лекціях там буде навіть доведено, що якщо ви розглядаєте алгоритми, які використовують лише операції порівняння, так, і не використовують додаткової пам'яті, то, щоб відсортувати масив з n елементів, вам буде потрібно от n логарифм n, мінус там 2, здається, от, операцій. От, менше не можна. Тобто у вас не існує алгоритмів, які теоретично могли б зробити менше операцій. От. Відповідно, якщо така нижня границя встановлена, то далі задача побудови алгоритму – це досягти цю нижню границю. Так? Тобто алгоритм буде ефективним, якщо він досягає нижньої границі. Не просто ефективним, оптимальним. Хоча слово «оптимальний» треба уникати за можливості, тому що оптимальність, як ви повинні знати з Данілова, може, а може ще не знаєте. От. Це властивість, яка прив'язана до множини критеріїв. За однією множиною критеріїв ваш алгоритм може бути оптимальним, а за іншою – ні. От. Так от, значить, з верхніми границями це більш нудний випадок, тому що, ну, зазвичай верхні границі встановлюються як? Ось є алгоритм, який вже розв'язує дану задачу. Його складність ось така. От треба зробити краще. От якщо ви робите гірше, то навіщо? От. А краще можна зробити. От. І виявляється, що ну, майже завжди можна зробити краще. Причому краще в даному випадку може досягатись багатьма різними шляхами, і це буде багато різних краще. Тобто в нас краще може розумітись як. Значить, з точки зору асимптотичної складності. Тобто ви пропонуєте новий алгоритм, який суттєво краще з точки зору теорії, тому що в нього асимптотична складність менша. Так? Або це може бути кількісно. Ваш алгоритм буде мати таку саму асимптотичну складність, але константи, які приховані в О великому, будуть меншими. Відповідно, він буде працювати швидше. Так. І от оцінка цих констант – це насправді складна задача. От. А можна зробити краще з точки зору реалізації. Так. Тобто алгоритм один той самий, але ви там трохи краще його оптимізували під код, так, під існуючу обчислювальну архітектуру. Він починає працювати швидше. От. І в кожній з цих галузей, напрямків, так, насправді можна зробити і так, і так. Так. Можна взагалі змінити клас алгоритму, так, надати йому додаткові ресурси. От, те, що я кажу, то є в нас компроміс між часом і пам'яттю. Якщо ви можете перегнати час у пам'ять, то треба робити.
От. І от знов таки, алгоритми порівнянь, алгоритми сортування, так, які використовують лише операції порівняння, ну, нижня складність n на логарифм n. Якщо ви дозволяєте використовувати додаткові масиви, складність падає до n просто. От. І витрати по пам'яті будуть не такі великі. Тобто, ну, це суттєвий прорив насправді. От. Я, власне, алгоритми лінійного сортування зазвичай використовую, тому що вони швидкі, швидше там за той же квіксорт. Ось. Але є нюанси їх використання. Тобто там є такі значення параметрів, за яких воно буде якби, гірше методу бульбашки. Це також треба розуміти. Так. Ну от. Тобто ви, як майбутні спеціалісти у галузі комп'ютерних наук, от ви десь ось тут повинні оптимізувати алгоритм. Так, оптимізувати в даному випадку – це зменшувати кількість якогось одного ресурсу. Зазвичай це час. От. Але, скажімо, якщо ви будете програмувати смарт-картки, то там існують інші обмеження. Там треба пам'яті. Там пам'яті дуже мало, і вона дуже дорога. От, і треба вкластись в цю пам'ять, яка є, але так, щоб воно ще й працювало на весь час Всесвіту. От, то там задача оптимізації буде виглядати зовсім по-іншому. От. Тобто там треба, умовно кажучи, у вас є 4 кілобайти на інструкції, все. І ви повинні набояти там, не знаю, ігру Doom на смарт-карті. Ось сидіть, ваєйте. Так. Для того, щоб допомогти нам одразу робити гарні алгоритми, так, а не шукати їх методом випадкової генерації, хоча можна і так, звісно. От, значить, у нас є розроблена теорія, яка показує, як можна будувати алгоритми, придатні до того чи іншого класу задач. От. Ну, скажу, так, а дайте мені зелені блямочки. А то я все трендю, а от, власне, бачу, от, реакції нема. Так. Так, не всі заснули, все добре. Так, значить, дивіться, якщо вийти на якийсь верхній рівень абстракції, у вас кожна задача, яку треба розв'язати, вона зазвичай буде багатостадійна, так звана. Тобто там є певний стан, от як у скінченному автоматі. Причому це автомат у вигляді величезного ланцюга. Ви будете по цьому ланцюгу переходити, і оцей стан постійно оновлювати. І з кожним переходом цей оновлений стан стає все кращим, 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 поки врешті-решт прийде до правильного розв'язку вихідної задачі. От. Так от, ця багатостадійність дозволяє будувати алгоритми рекурсивно. Тобто ви для того, щоб розв'язати задачу, будете викликати такий самий алгоритм, або, можливо, інший алгоритм для цієї самої задачі, тільки подавати йому на вхід під задачу меншого розміру. Так? Тобто, ну, знов таки апелюю до вашого знання ASD, як працює квіксорт. Да, ділимо масив навпіл і потім сортуємо окремо ліву і праву частину. Ну, дуже грубо, звісно, він працює трохи не так, але ідея саме в цьому, так, розділити масив і відсортувати частину окремо ліву і праву. І це у вас буде, ну, під задачі меншого розміру. І от в залежності від того, як будується структура цих підзадач, у нас є декілька методів побудови алгоритму. Значить, перший метод, який ніхто не любить, але який треба знати, це brute force. Він же метод грубої сили, він же метод вичерпного перебору. Чому його ніхто не любить? Тому що зазвичай, як ми всі звикли, перебір це дуже погано, тому що він дуже повільний. От. Але треба розуміти, що насправді є і переваги у методу brute force, які. Ну, по-перше, він працює майже завжди.
Я не знаю жодного прикладу дискретної задачі, яку брутфорс не міг розв'язати. От. Проблема лише в тому, що іноді він просто дає неефективний алгоритм з точки зору часу, так? Чи з точки зору пам'яті, скажімо. От. Але брутфорс застосований фактично для будь-якої задачі, яка в нас може виникнути в нашій практиці. І тому брутфорс фактично задає нам верхню границю складності. От. От. Є задачі, для яких брутфорс дає оптимальний алгоритм. Тобто там він дає одразу і нижню границю складності. То краще не можна зробити. Є задачі, в яких навпаки. Тобто існують суттєво більш ефективні алгоритми, ніж брутфорс. Нарешті є задачі, в яких брутфорс, взагалі кажучи, наразі є єдиним відомим алгоритмом, який її розв'язує. Це будь-яка МП-повна задача, фактично. Там, скажімо, задача комівояжера. Поки що всі методи, які дозволяють розв'язати цю задачу, в загальному випадку, це просто оптимізовані варіанти брутфорсу. Берете і перебираєте усі шляхи для вашого комівояжера, от, який з них виявляється кращим за інші. От. Ще до переваг брутфорсу, що відноситься. Він дуже простий зазвичай, і він не вимагає практично аналізу задачі. Тобто берете і фігачите, і воно дає вам якийсь результат. Тобто тут нема там підзадач, якоїсь структури вкладеної у цих автоматів, цього всього. Тут нема. От. Він просто бере і працює. От. Далі є так званий метод декомпозиції. Це виявився важливий метод, я там щось 4 лекції на нього відвожу. От, на якби, методи аналізу і все таке, що відбувається. Значить, методи декомпозиції ви розбиваєте задачу на підзадачі, і розмір підзадач менше у рази. Тобто у вас є от велика задача, а щоб її розв'язати, у вас є, значить, підзадача 1. Не дуже гарно скорочення вийшло. От, там підзадача 2. Ну і там їх ще, їх може бути багато, достатньо. От. Але ключове, розмір підзадач менше у рази. Ну, скажімо, в тому ж QuickSort чи там в інших методах сортування, ви розбиваєте масив навпіл, у вас виявляється два менших масиви, і вони вдвічі менші, так? От, в середньому там вдвічі, воно там плюс-мінус колись коливається, от. І що це дозволяє зробити? Це дозволяє довести задачу до стану атомарних підзадач, тобто атомарних, які вже там взагалі не поділяються, але їх можна брутфорсом розв'язати, скажімо, так? От. Тобто ви там розбиваєте масив на підмасиви, поки у вас не виходить масив з одного елементу. Він, ну, сортується примітивно, він вже відсортований. Ось. А далі ви починаєте, значить, збирати ось такі відсортовані атомарні підмасиви у великий відсортований масив. От. Так от, значить, якщо у вас розмір підзадач менше у рази, то ви можете від великої задачі дійти до атомарних за логарифмічну кількість кроків. Тобто, якщо у вас підзадача менше у два рази, вам потрібно ділити на 2, на 2, на 2, на 2, на 2, скільки разів? Ну, скільки степінь двійки, от, яка степінь двійки буде збігати з розміром вашої задачі. От. Відповідно, ви дуже швидко дійдете до цього нижнього рівня, на якому вже все примітивно, елементарно розв'язується. От. От. І, ну і там, коли ви до цих лекцій дійдете, ви побачите, що там, власне, будується ось це дерево під задач. От. І складність може ховатись і на нижньому рівні, і на верхньому рівні, і на цих стрілках, які от переходять від задачі до підзадачі. От. Але ці складності можна оцінити. І в дуже багатьох випадках
воно починає працювати дуже швидко. От. Ну, я ж кажу, ну, методу декомпозиції у нас дуже багато часу буде присвячено. Це важливий метод. Але іноді він не працює, тому що у вас виявляється підзадачі, розмір яких не у рази менше, а, скажімо, там на один елемент менше. От, був масив на мільярд елементів, став на 990 999. От, і там метод декомпозиції починає лагати. Тоді ми окремо розглядаємо клас так званих жадібних алгоритмів. Ну, знов таки, я сподіваюся, у вас є якісь... Так, а хто знає, що таке жадібні алгоритми? Давайте так. Сашко тягне руку. Інші сплять. Що, дійсно не знаєте? Так, хто не знає, поставте червоний хрест. Щоб я переконався, що це... Ага. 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 Ого, ого, так, зрозуміло. Так. Все, наставте червоні хрестики, я зрозумів. Так. Це дивовижно. Ну, добре. Значить, жадібні алгоритми — це такі класи алгоритмів, коли ви на кожному кроці обираєте ну, не обираєте. Значить, ви робите такий вибір, який найкраще саме тут і зараз. І потім забуваєте про це. Тобто ви ніколи не повертаєтесь і не змінюєте цей вибір. От. Ну, скажімо, до жадібного алгоритму можна віднести метод сортування вибором. Коли ви берете найбільший елемент масиву і ставите його на перший елемент. На дискреції ми розглядали, ну, ми розглядали окремі алгоритми, які були жадібними. Це, власне, алгоритми побудови мінімальних дерев, алгоритм Прима, алгоритм Крускава, так? То треба вам зібрати там набір ребер, які утворюють граф мінімальної ваги. Ну, берете спочатку найменше ребро, потім, значить, друге за меншістю ребро, третє за меншістю ребро. От. Значить, головне що? Що ви на кожному кроці обираєте те, що вам зараз найкраще. От, і відповідно, у вас оце дерево під задач, воно буде виглядати ось так. Тобто воно буде не деревом, воно буде ланцюгом. Ви не розглядаєте можливі варіанти, що у вас є різні вибори, і відповідно будуть різні відгалуження, які можуть вам давати якісь різні варіації. От. Ви одразу кажете, що ось цей варіант, він ось тут виглядає найкращим. Ну, тому вибираємо його і все. І переходимо до тієї задачі, яка відбувається. Не повертаємося. От. Ну і є клас алгоритм, є клас задач, які жадібними алгоритмами розв'язуються дуже ефективно. І цей клас задач, він повністю ще не описаний. От. Але ті його частини, які описані, там дуже красива комбінаторна теорія просто всередині лежить. Там, власне, дискретні геометрії. От, все таке. От. Ну, знов-таки, це ми будемо розглядати. От. Перевага жадібних алгоритмів в тому, що якщо вже воно працює, то воно працює найкраще серед усіх можливих варіантів. От. А недоліки те, що воно працює не завжди. Тобто ви можете побудувати жадібний алгоритм, а він просто не буде розв'язувати вашу задачу. Чи є випадки, приклади, здається, я минулого року встиг записати, там ту ж задачу комівояжера неможливо розв'язати жадібним алгоритмом. Можна навести такий приклад графу, на якому жадібний алгоритм дає найгірший можливий випадок. Просто. От, ну, він дає гамільтонів цикл найбільшої можливої ваги. От. Тому що є певні умови, коли жадібні алгоритми можна використовувати, і ці умови не завжди виконуються. От. Ну, ми їх, відповідно, будемо також розглядати. От, трохи краще буде, якщо замість жадібних алгоритмів використовувати динамічне програмування.
Значить, це саме той випадок, коли розмір підзадач менше не в рази А, як там, на константи якісь, так? Тобто не в, а на. От. І тоді постає питання, як ці задачі обчислювати. От. Значить, от за виконання деяких умов можна таким чином організувати обчислення цих підзадач, щоб кожну підзадачу обчислювати лише один раз, і обчислювати лише одну, ну, лише ті підзадачі, які нам потрібні, так? От. І якщо ви дивились першу лекцію, то, власне, обчислення чисел Фібоначчі від перших до останніх, так? Тобто, коли ви обчислюєте спочатку F2, потім F3, потім F4, потім F5, от. Це фактично алгоритм динамічного програмування. Так, ви не можете там якось оминути обчислення усієї послідовності чисел Фібоначчі. От, але ви можете організувати їх обчислення так, щоб не запам'ятовувати їх усі. Так? І тоді там дуже швидко пробігаєтесь масивом і одержуєте те, що вам потрібно. От. Ну, а вже коли і динамічне програмування не працює, так, тут ще треба так зробити. Окрім динамічного програмування, є ще лінійне програмування. Значить, це метод, який застосовується до певного класу оптимізаційних задач. І я спеціально Костенух Хмельницького, щоб він вам це розповідав, тому що ну, воно не дуже у канву того, що я розповідаю, кладеться, і я його не дуже добре знаю. А він знає, то він вам розкаже. Так, менше однієї хвилини залишилось. Давайте я встигну написати. Значить, останній клас – це оптимізований перебір.